команда займається сервісом та продажем будівельної спецтехніки з Європи, а також продажем професійної техніки компанії «Гідромек». «Леанда» вже понад 12 років надає свої послуги клієнтам зі всієї України. Не дивлячись на велику конкуренцію, компанія за 12 років праці стала лідером українського ринку у сфері продажу будівельної спецтехніки. Наразі компанія нараховує понад кілька тисяч одиниць проданої техніки по всій Україні. Цим самим заробивши довіру багатьох клієнтів, фірм та компаній. Наразі компанія «Леанда» є офіційним представником компанії «Гідромек», яка є одним з лідируючих виробників будівельної спецтехніки в світі. Компанія «Леанда» – надійний партнер для вас.